Зима на носі, а води у крані, придатної для споживання, у цьому садочку досі немає. Аби приготувати дітям їжу, воду у бідонах тягають з криниці, а зі свердловини тече жовта рідина сумнівної якості. На аналізі не здавали, ми не знаємо, яка, то ми їсти возимо таку бітону. Вони тільки з рафіни п'ють кип'ячену воду, ми кип'ятимо. Щоб дитячий садочок мав проточну воду, сільський бюджет грошей не пожалів. На будівництво свердловини місцеві депутати дали 470 тисяч гривень. І, схоже, тепер про це жалкують. Ми виділили кошти, і немалі кошти, на проектну документацію, на буріння цієї скважини. Але до сьогодні скважина не працює. Тому ми сьогодні дуже сумбурно і цікаво обговорювали це питання. Це хвилює жителів села, тому що працювала приватна компанія, і вони робили, і не доробили. Селяни винуватять в усьому будівельну фірму. Вона, мовляв, роботу свою переоцінила як мінімум удвічі, бо півмільйона буріння свердловини навіть разом з виготовленням проекту коштувати не може. Чому так дорого коштує вода для садочка, дізнатися не вдалося. Директора фірми-підрядника на місці немає, на телефонні дзвінки не відповідає. Директор Вікігович. Від'їхав. Ну, а ми бухгалтери ніяких нічого не можете на нашу запитання. Любі питання, все вирішується через директора йде. Жителі села тим часом звернулися до прокуратури, щоб там перевірили, чи справді будівельна фірма взяла занадто дорого за буріння свердловини. В прокуратурі відреагували і вже відкрили кримінальне провадження за фактом завищення обсягу виконаних робіт. Попередня кваліфікація кримінального правопорушення – це частина 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Зокрема, це привласнення бюджетних коштів за попередньою змовою службовими особами сільської ради та підрядною організацією. Передбачено кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до 5 років. Злочин середньої тяжкості. Зараз у цій справі триває досудове розслідування. Найближчим часом фахівці районного відділу освіти з комісією мають виїхати у садочок, аби перевірити, чи має він взагалі право працювати. У серпні, коли дошкільний заклад готували до навчального року, освітяни свій підпис під актом перевірки не ставили. Ми його не підписали. У зв'язку з тим, що там немає проточної води. Ми не зробили цього. Тобто фактично ми зараз сільський голова порушує цю процедуру. Вікторія Паламар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.